Вітаю вас, дорогі глядачі! Ви на каналі оглядів телепередач, який має назву «Телеклуб Оксани Гетьман». І сьогодні я не даремно в такому образі цікавому, адже ми сьогодні будемо говорити про шоу «Маска» на телеканалі «Україна». А надихнула мене на такий образ Таня Попільнюк. Поговоримо про масочку Троянда. У неї було декілька спроб заручитися. Колишній чоловік порівнювався з собакою, тому що у Аліни Гросу була пісня про собаку, і теж була дуже неприємна історія з колишнім чоловіком. Хоч вони були одружені рік насправді, в них сім'я тривала місяці три, а потім він почав гуляти. Ну, це я з інтерв'ю бачила, інтерв'ю з Аліною Гросу, і дуже їй співчуваю. Це дуже неприємний досвід. Було сказано про пташку у клітці, а це фільм, в якому грала Аліна Гросу. Були такі фрази, що знаходилась ніби у полоні. Була згадка, що Данилко бреше, що не зробив їй пропозицію. Можливо, це було в якомусь мюзиклі, наприклад, сердючкою «Ніч у музеї». Також Троянда казала, що вона будувала замки на піску, а це теж фільм, де грала Аліна Гросу. Тому, я думаю, під Трояндою все-таки Аліна Гросу. А як вважаєте ви? Напишіть у коментарях.